Підтримують діток з особливими освітніми потребами, надають послуги з фізичної реабілітації та підтримки психоемоційного здоров'я малечі. У Драгівській громаді свою роботу розпочав інклюзивно-ресурсний центр. На даний момент ми вже проробили за 2 роки 45 комплексних оцінок. Це суто наше ОТГ, нашого ОТГ діточки. І у нас працює разом зі мною 4 чоловік. У нас займається, наприклад, фахівець-логопед, корекційно-розвиткову роботу проводить із діточками, психолог так само працює і реабілітолог. Це лікувальний ЛФК, ритміка, ну і таке, що стосується суто по прописаних у наших висновках про комплексну оцінку дитини. Нам виділила із державної субвенції 100 тисяч гривень, на що це було на потреби меблі, як ви бачите, оце із державного бюджету, і техніка. У закладі з дітками, що мають затримку або дефекти мовлення, працює логопед пані Ярослава. Спеціалістка застосовує новітні методи коригування мовлення та застосовує під час навчань відповідне обладнання. Приходять із шкіл і з дитсадочка. Інколи в мене є запити, як на класичного логопеда, виправлення звуків, поставлення мовлення чіткого. Так. З цими дітками я займаюся за окремою програмою для корекції мовлення, для розвитку мовлення і для постановки звуків. А з дітками з ООП, які мають особливі освітні потреби, я займаюся по міністерських програмах. Пані Ярослава розповідає, що найкращий спосіб покращити мовлення дитини – це розвиток дрібної моторики. Все, що можу, все використовую, ми взагалі стараємося. Багато для розвитку дрібної моторики, різні вкладиші, нанизування дрібних деталей, дуже допомагає розвивати мовлення, тому що рух із мовленням дуже зв'язаний. Це навіть дуже близькі райони, центри мозку, які дуже допомагають один одному, вони так співпрацюють. Розумовий розвиток дитини напряму залежить і від фізичного, тому в центрі з дітками з вадами опорно-рухового апарату займається реабілітолог. До кожної дитини підходимо індивідуально, так як усі діти різні, по їхній мірі можливості. На що дитинка, як яка дитина що сприймає, так ми підходимо до них. Користовую масажери Суджоку для заспокоєння, для циркуляції крові. Використовуємо балансир, тобто для того, аби дитина могла тримати координацію, би вона могла контролювати свої рухи, порушення опорно-рухового апарату, гідроцефалія, таке змішане, затримка психічного розвитку. Окрім освітньо-розвиткової роботи, у центрі налагодили тісну взаємодію з підлітками. У рамках реалізації міжнародного проєкту тут влаштовують кіновечори та психологічні тренінги. Минулого року літком ми займалися із підлітками. Це були і перегляди фільмів, так як у нас у залі, до речі, нам подарували минулого року великий телевізор сенсорний, то ми багато включали фільмів, так в основному це було вечірні перегляди фільмів і обговорення з підлітками. Також в інклюзивно-ресурсному центрі є можливість отримати експертне заключення для діток, що йдуть до школи. За потреби спеціалісти вказують, чи потребує майбутній школяр доступ до інклюзивної освіти, асистента чи можливість здобувати освіту за допомогою домашньої форми навчання.